Поки на передовій бійці захищають незалежність нашої країни, фермери в центрі України розгорнули повномасштабний аграрний фронт. Перш ніж виїхати в поле, трактори прикрашають прапорами. Героям слава! І до роботи. До сівалки засипають насіння ярої пшениці. А що робити? Треба виходити сіяти, а їсти, щоб голодні ніхто не буде. Дивимося глибину залягання насіння і чи потрапляє воно в вологий шар ґрунту. Так, і що? Ну, в даному випадку у нас все тут все добре. Раніше на Кіровоградщині яру пшеницю сіяли мало, але через бойові дії в кількох регіонах цієї весни багато полів залишаться порожніми. Тож місцеві фермери швидко зорієнтувалися і з початку війни переглянули свої плани. Добавили яру пшеницю в план посівів. Плануємо на двох відділеннях сумарно засіяти 3,5-4 тисячі гектар цієї культури. Насіння викупили у колег з інших регіонів, оскільки замовляти вже не було можливості. При сприятливій погоді прогнозують зібрати 40 центнерів з гектару. Такий врожай дозволить закрити потреби усієї країни. Вистачить і на експорт. Але чи вдасться відправити зерно, поки що невідомо. К сожалению, на зараз вся ситуація заморожена. Це займає склади, займає енергозатрати на зберігання, на продовження. Це безумовно, да, це є певна частка затрат, які прийдеться нести. Всього на Кіровоградщині планують засіяти 72 тисячі гектарів ранніх зернових та зернобобових. Як потепліше, фермери візьмуться за соняшник інші культури. Ми на місці, ми працюємо, все буде Україна. Юлія Бабак, телевізійні новини, CBN.